нашими, які, на жаль, вже є ветерани після 22 лютого, які, на жаль, мають вже інвалідність. Ми говорили про їх адаптацію, соціальну адаптацію, про їх розвиток, про їх можливості їм адаптуватись. Ми говорили про медичний напрямок, не буду на ньому зупинятися, але ми говорили про те, що повинно бути середовище, де вони можуть збиратись, де можуть проводитись тренінги, психологічна підтримка, соціальна підтримка, де вони можуть просто проводити час, спілкуватися, об'єднуватись в якісь рухи для того, щоб мати підтримку і можливість. Ми на сьогодні розглядаємо, зараз шукаємо приміщення з майна області і вийшли з деякими пропозиціями до пана Біленького і депутатів, щоб там зробити ветеранський хаб. Це буде простір, де будуть проводитись такі напрямки роботи, в тому числі, що стосується, нам треба адаптувати всіх наших ветеранів в економіку. Тобто вони не повинні залишитись без роботи, і не без активності. Таке бачення держави, що такі ветеранські хаби повинні створитись в кожній громаді.